Доброго ранку, мої любі малята! А мова наша, дітки, нині піде про ту пору року, яка нещодавно прийшла в наш край, змінивши минулу холодну зиму. А знаєте, що це за пора? Як вона називається? Так, звісно, це весна, і ми сьогодні про неї поговоримо. Весна тільки розпочалася. Вона робить лише перші свої кроки, але щодня стає сміливішою, помітнішою. Ви знаєте, яка зараз у нас весна? Рання чи пізня? Так, зараз нас, малята, рання весна. Вона трішки нас порадувала дуже сильним теплом, а зараз знову трішки відступила і стало прохолодніше. Зараз у нас перший весняний місяць, березень. Уночі ще тримаються морози і сніг. Тільки щойно зійшов із землі. Але щодня земля ще дуже холодна. Так? А скажіть, будь ласка, на що перетворився сніг, коли він постав? На ступи та на коліжі. Процес танення снігу, на цей процес впливає весняне сонечко. Воно вже піднялося значно вище, підгріває все сильніше. І з кожним ранком сонце сходить раніше, а заходить за обід пізніше. Тому день у весняну пору збільшується, а ночі меншають. І як світить у березні сонечко? Так, воно світить все сильніше і пригріває все тепліше, так? Як із приходом весни змінюється день та ніч. День стає довшим, а ніч коротшою. Рання весна, погода ясна, повітря тепліше, настрій веселіше. Чи відчуваєте ви прихід весни? Так, я теж. А який вам настрій створює ця пора року? У мене дуже веселий настрій, тому що співають пташки, розквітають квіти, відчувають прихід весни і птахи, і тварини. Погрітися під теплим промінням березневого сонечка удень виповзають навіть деякі комахи, які вже встигли пробудитися, сонні мухи, несміливі жуки сонечка. Так, їх можна побачити на сонячному боці стін та вікон. Рання весна, погода ясна, повітря тепліше, настрій веселіше. Чи відчуваєте ви прихід весни? Після крижаної морозної зими нам здається, що стало дуже тепло. Все частіше хочеться скинути шапку, розстебнути або й зовсім зняти курточку. Проте березневе тепло оманливе. Квапитися, скидати зимове вбрання й головні убори не слід. Можна застудитися, і тоді ці погодні дні ви спостерігатимете тільки у віконце, адже будете лежати в ліжку і приймати ліки. Із тих же міркувань не слід бовтатися в холодній воді струмків, міряти чобітками розталі калюжі, щоб не промочити ніг. Погляньте, як відчувають весну дерева. Гілки повністю звільнилися від снігу. Він на них розтанув. Дерева скинули свої снігові шапки. Усі стовбури дерев оточені широкими проталинами, так? Згодна з вами. Деякі дерева починають вкриватися цвітом. На вербі з'явилися пухнасті котики. Вони поки що ще не жовті, а сріблясті, світлі. На березі і ліщині висять сережки. На більшості дерев з'явилися бруньки. Вони з кожним днем збільшуються в розмірі, набубнявіють, готовляться розпустити листочки. Взимку дерева були переважно самотніми, а тепер на них з'являється все більше і більше пташок. Наприклад, горобчики зовсім не ховаються від холоду, адже стало значно тепліше і із задоволенням сидять на деревах, особливо коли на них світить сонечко. Місяць березень дуже оманливий, він буває дуже різний. Ось послухайте, який вірш про березень, перший весняний місяць, склав Микола Лисич.
Трудиться лютий до світанку і заморозив геть струмок, а березень підкрався ранком і схрумкав нишком весь льодок. Мороз і другу ніч старався, попорошив льодок сніжком, та знову березень сміявся, злизнув усе те язиком. Хоч на річках льоди кололись, зима трусила ще сніги, то лютий з березнем боролись, наче вороги. Зима ще злиться, бідолаха, а вже ж весна бере своє, і березень бруньки із даху, немов цукерочки жує. Бачите, який березень побачив автор цього вірша. Так? Він був не такий, як у нас зараз, він був більш холодний, коли ще притрушували сніги, були сильні морози. В цьому році, бачите, як у нас березень швидко поборов зиму. Так? А я вам пропоную пограти в гру у лютому чи в березні. Я вам буду запитання задавати, а ви повинні на них відповідати у лютому чи у березні. Коли бувають завірюхи, віхоли, сильні морози? У лютому. Коли настає рання весна? У березні. У якому місяці день більшає? У березні. А у якому місяці довші ночі? У лютому. У якому місяці холодніше, тільки іноді бувають відлиги? У лютому. Коли більше ясних сонячних днів і на дворі тепліше? У березні. Коли цвітуть верба і ліщина? У березні. Коли сонечко стоїть нижче? У лютому. Коли сніг не просто підтає, а поступово сходить із землі? У березні. Молодці, малята, ви з цим завданням впорались. А тепер у нас весняна вікторина. Як називається перший весняний місяць? Березень. Яка весна в березні? Рання. Що в цю пору збільшується на деревах? Бруньки. Чим цвіте навесні верба? Котиками. Що робить сніг? Розтає. Чим стає сніг? Водичкою. Що з'являється на землі? Проталини. Яка в березні погода? Ясна. Яким стало повітря? Теплішим. Що біжить вулицями та дзюркоче? Струмочок. Що видно на проталинах? Землю. Що стає довшим навесні? День. Коли тепер сходить сонечко? Раніше. Молодці. І з цим завданням ви впорались. Отже, малята, про яку пору року та який місяць ми говорили сьогодні? Так, про весну та місяць березень. Яке враження справляє на вас прихід весни? Які бажання викликає? Чудові враження, так, позитивні бажання. Що б ви хотіли побажати самій весні та її друзям? Сонечка, квітам? Швидше наступати, так, розквітати. Так, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.